существующую инициативную группу Побуцьку, яка существує, переформатировать полностью. В состав старої групи входять депутати зараз, нинішні. Там вони є. В составі цієї групи є депутати. Депутати попереджали, що це саме, що сьогодні збори. То я ж прийшов. Попереджали, значить. Значить, поставити нову людину в голові групи. Значить, як людина, яка бажає працювати. Значить, ввести в состав цієї групи обов'язково управляючого компанії. Тимур, можна сказати? Хлопці, не відміряємо час один в одного. Значить, ввести в состав цієї групи управляючого жилсервісом, тому що чоловік говорячий, він вміє убіждати, я з Богданом общався багато. Ввести в состав цієї групи Тимура. Тимура предлагаю вообще, щоб возглавив цю групу. Бажаючи стару групу ліквідувати, вона не роботоспособна. Я вообще предлагаю об'єднати капітанку і Побуж'я одну групу зробити. Значить, можна пригласити людей з капітанки, можна пригласити людей з того ташлика, звичнювати, все це в рамках закону. Нічого, ми закон не нарушаємо ніякий. Я вчора консультувався. Я вибачаюсь, я вчора була в сільській капітанській раді. Так. Там була. Говорила Зінаїда Ілліна. Я їй дала це в руки, сказала, що ви повинні бути тут. Я хотіла озвучити, що говорять люди в нас в селі. В селі говорять люди, настоящі люди, не ті прихвостні, що там догоду роблять отим начальству тому своєму. Давайте не будемо сказати. Да, ну, воно виходить так. І що мені сказали, може будемо, може ні. І хто тут є з капітанки? Все. Ну, Діма, от вам результат. Може, чому це немає? Є люди з капітанки тут. Ні, мається на увазі керівництво. Ну. Ну. А може депутатам зібратися, капітанським і побуцьким між собою? Оце я говорю, кулуарна, неформальна зустріч. Да, оце перше, що треба зробити. Дивіться, щоб знати. Називаю капітанські. Депутати капітанські, от, наприклад, є тут така ратушня Алла Константинівна, вона проживає в Побуцькому. Вона працювала в сільській школі капітанці, ну щось покинула, ну, свої. Зараз вона тут мешкає далі. Ну, всіх депутат по пам'яті знаємо і. Ну, я ручаюсь там за 4-5, допустим, все. Ні, ручатись не треба, щоб знати їх мнення, більшість. А ви, наверное, так повестку дайте кожному депутату, хай він прийде. Дивіться, що виходить. Що, персонально? На що вони бігають? А, до речі, дуже цікавий факт. Вчора, значить, Тимур, ми, ну, попросив, щоб запросити Душнівацького голову. Да. Випадково, ну, доля, я зустрічаюся з ним вчора в Голованівську. Це питання, кажу, приїдьте, будь ласка, гості Побуцьке, що, у Тайні громади? Ні, і все. Аргументи. Дороги сюди немає, хто нам її зробить, нікого зробить, ні. Голованівськ вже є, лікарні немає, вже є. А ніхто нам проговорить, ну, коли буде все. Ви покажіть, що на сьогоднішній день, чим це буде зроблено. Ну, вони дуже так швидко нібито хочуть. Я навіть і кому вже казав, в нього ж господарство і капітанка, і Люшнівата. Кажу, камон, давай, ну ж, гроші виділяють на розвиток структури і на село особливо. Дорогу до Люшніваті, ні, що воно мені та Люшнівата, не капітанка, і все цікавить, вона мене не цікавить і все. Хоча тут, дивіться, є бізнесмени, що таке торговля, це двигун прогресу. Дорога Люшнівати, що означає? Велика Люшнівата сюди. Я нещодавно їздив Криве озеро, ну, по справах. Ну, тижнів три назад. Там дороги, добре, що я УАЗом проїхав з сином, на зустріч, на ще тільки УАЗа зустріли. Там вже інша техніка не пройде. На сьогоднішній день, дивлячись по Україні, нам тільки армії треба авіацію розвивати і протиповітряну оборону. Бо ще через пару років і танками до нас ворог не доїде. Да, це таке діло. Що таке, дивіться, село Голосків. Стільки людей тут працюють. Тут нема говорити, зробити сполучення, перспектива дуже велика. При тому, при всьому, задаю запитання своїм капітанським, ну цим сільрадовським робітникам. А ви рахували взагалі-то, що ви будете мати, який бюджет, якщо буде громада? Да, я знав, що в районі 6 мільйонів. Вони кажуть, да, майже 7 мільйонів. Ну треба утримувати буде апарат 50 чоловік. Ну вони ж, ну, від маски. То почекайте, ну там же все ж Локшина. Якщо
пенсійний фонд, він окремо фінансується. Якщо там міністр муніципальна чи там поліція, вона і там ну тільки спеціалістів пару. Ну, от маски, все. Люди не привикли працювати. Коли був семінар, ну, в районі, що зацікавило одного з наших сільських, от все розповідають, скажу, а що тут поганого? Їх цікаво, що погано. Сказали, що погане. Є такі села, які організовують, що немає в них кадрів. Розумієте, так? Да. І друге, роботи багато появляється. Можливо, цього вони бояться, я не знаю. Вони перші чого бояться за свої місця, будь ласка. Я не ведучий. Я говорю з капітанськими людьми, вони, як мені пояснюють, ми боїмося, в першу чергу, закрити школу. Так, так. Селищну сільську раду. Люди втратять робочі місця. А що ви можете пропонувати? Ви заберете нас гроші, діти наші підуть в ваші школи. Ви розумієте, що люди в капітанці бояться? От правда чи ні? Да. Да. Вони не бояться, так їх налаштовують. Я вам кажу, що школи у нас не буде. Дивіться, всюди більш-менш, я був на кількох сходках. 80-90% Зараз, хвилинку, я докажу. 80-90% рік назад були за, зараз менше. Спеціально люди їздять і дезінформацію вносять. Катаються цим автобусом, який возить в суботні дні сюди працівники, і розказують, то це все діло. Те закриється, того не буде. Що вони б'ють ще на те? А, до речі, дивіться. Значить, там від 500 жителів один депутат, да? Чи 600, ну не важно. Тобто кажуть, від Побузького буде 20 депутатів, від Капітанки 2. І все вони рішать на свою користь Побузьке. Що треба зробити, щоб вони подожіть? Що треба зробити, щоб вони не боялися? Дуже багато. Можна джентльменську угоду скласти. А ще можна запросити навіть так. Хорошо, ну це ваше рішення. Ви капітанські жителі, якщо ви боїтеся, балотуйтеся в Побужі. І будете депутатами. Ми вам зробимо договорняки. Оце ж робоча група до нас. Оце ж є варіанти, Богдан. Ну, якісь договори, щоб люди вірили в тому договору. Юридично. Ви справді депутатів капітанських. Люди деякі не хочуть чути, деякі чують. Є незнання законодавчої бази. Для того, щоб створилася громада, там повинна, по-перше, бути згода, потім робоча група організовується, яка в статуті громади розподіляє абсолютно все. Ну так, да, в статуті все стишиться. Создається громада, создається статут. Треба створити робочу групу. Для цього я давайте поступимо наступним чином. Давайте, є можливість запросити до нас селище представників обласної робочої групи. Це діюча робоча група по децентралізації, яка займалася якраз таки прийняттям цих перспективних планів, розробкою перспективних планів, задати їм питання ці. Є юристи там, ну, декілька чоловік, я обіцяю, що я зможу привести. Давайте запросимо капітанських депутатів. Зробимо, як то кажуть, наголос на законодавчу базу, щоб люди не боялися, що от завтра капітанка останеться гола боса, а селище Побузьке забере всі гроші і буде тут жирувати. Є статут, який пропишеться разом представниками капітанки Побузького, якому чітко буде розподілено, хто скільки коштів забере, куди скільки коштів піде, на яку інфраструктуру, на який розвиток. І ніхто бідний не залишиться. Давайте я на це питання відповім. Згідно законодавства, тут процес довгий тривалий. Дивіться, ось, наприклад, подали подання, капітанка, да, добро, ми йдемо в громаду. Що наперед? Громадське обговорення. Збираються депутати капітанські, вирішують, яким це буде громадське обговорення. Чи загальні збори селян, чи по кутках ходити, чи в автобусах розказувати. Різниці немає. Там всього фіксується, скільки то, а кількісного складу нема. Допустимо, якщо там 1300 жителів, що там було, чи ну там 1000 виборців за останні 981, здається, на останніх виборах. Ні. Не сказано. Скільки прийшло. Європейський підхід. Значить, хто прийшов, чи хто не прийшов, значить, довіряє тому, хто прийшов. О. Значить, все це робиться. Перший шлях, перший крок. 30 днів на обговорення. Подається, пройшли обговорення, подається знову на сесію. Сесія подивилася, рішає, да, даємо далі добро. Наступний крок, створюється спільна робоча група. Значить, якщо з Побузького 10 чоловік, значить з Капітанки 10, і злюшнювати, наприклад, теж 10, незалежно. Відпрацьовують план, тобто, де буде дорожню карту, як договориться, де адміністративний центр, де куди які гроші, все це прописується.
Я вже пропоную і так, капітанці, давайте почнемо з цього. І потім вже, коли ми бачимо, де написано, я це говорив в клубі, що капітанку в центрі села зробити смітник, там розвалити школу, клуб теж розвалити, а капітанських жителів продати в рабство. Якщо там таке буде написано, то, понятно, за це не проголосують. Якщо там написано щось інше, і вже, наприклад, і дійшовши до цього етапу, і побачив, що це нас капітанських не влаштовує, вже аж потім можна відмовитися. Ну на це вони не йдуть, бояться. Вони бояться. Чому до цього часу, скільки працювали групи, не розроблено план розвитку капітанів? Не зроблено. До цього етапу не дошло. До цього етапу не дошло. А не дійшло до цього етапу? А тому що ждуть, поки приймуть, проголосують, а люди просто не знають, за що голосують. Правильно? Правильно. Ні, Михайлович, тут неправильно. Вообще ніхто не голосує.